Кохана, зайду до магазину, взяй що-небудь на вечір. Ні, на роботі не затримуюсь, вдома буду вчасно. Зачекай, красунчику, по золоти ручку, а я тобі всю правду скажу. Я не роздаю свої гроші наліво-направо. А якщо я бачу твою смерть, є певні знаки. Я застерегти тебе хочу. Ти відчепись, ти ракул довбаний. Ти помиратимеш тричі, поки не помреш на 10-й день. Запам'ятай мої слова. Справедливості. Десять днів збігають завтра. Послухайте, я переконана, ви даремно хвилюєтесь. Просто циганка хотіла вам дошкулити за те, що ви відмовили її у гроші. Як ви ж то пам'ятаєте, вона казала про знаки. Перекажи тому фермері, що я від слуги не відступлю. Хоче судитися? Будь ласка, всі папери, договори на нашу користь. Це сталося через три дні після її приросту. Та лиш ви залишилися неушкодженим. Але машина мене ледь не збила. І це, я вважаю, був перший знак. А може це була випадковість, збіг? Я теж так подумав, але через кілька днів я ледь не вмер від анафілактичного шоку. Взагалі цих пацієнтів дивних дуже багато. От, наприклад, одна бабця нещодавно прийшла, каже, у мене під шкірою мурахи, допоможіть мені. Як я вам допоможу зараз? Сергій, що трапилося? Що таке? Можеш дихати? Зараз. Я їв салат. Але хто б міг подумати, що там в соусі буде арахісове масло. А вчора був ще один знак, останній. Свят, Сергій, ви сорочці народилися. Я боюся. Я дуже боюся. Я прошу мені допомогти. Але ж послухайте. Завтра я маю померти. Я звертався до поліції, але там тільки посміялися. Сергій, я пропоную вам заспокоїтися. Якщо ви не проти, нам з Вадимом треба порадитись. Добре? Да. От і добре. Ти ж бачиш, у нього істерика. Мене завтрашній день, і він заспокоїться. І що ти пропонуєш? Випити йому заспокійливо і сидіти вдома? А ти що, пропонуєш ганятися за приводами? Так, з одного боку, це схоже на параною, але ж з іншого. Три нещасні випадки. Послухай, ти ж знаєш, як я ставлюсь до цих підозрілих збігів. Так що ти пропонуєш? Розібратися. Поліцію позвонив сам постраждалий. Ми патрулювали недалеко, тому швидко поїхали. А водій не тікав? Ні, і все було не так просто. Ей, кузов, мене ледь не збив. Це диво, що я не постраждав. Ви повинні його заарештувати. Пане поліцейський, я їхав на зелене світло. Усе за правилами. Він з'явився у мене просто під колесами. Я ледве встиг кермо вивернути. Та ти летів, як навіжений. Я їхав не більше, ніж 60 км на годину. І мені було зелене світло.
Можна я скажу? Я стояв на світлофорі і все бачив. Цей чоловік розмовляв по телефону, щось кричав. Нехай краще подякає водію, що він його не збив. Пане поліцейський, ми повинні заарештувати цього нахабу. Вони спільники. Ми зафіксували виклик, але справу не відкрили. А що Сергій Нестеренко? Ми виписали йому штраф за створення небезпечної ситуації на дорозі. Але він написав скаргу і пригрозив подати до суду. Хоче добитися нашого звільнення. Бо ми признали водія без вини. Дякую. Я думаю допомогти. А Вадиме, випадок з машиною схожий на недбалість самого Сергія. Я нічого підозрілого не побачила. Добре, добре, Наталка, зрозумів. Давай. То що ви там казали про характер Сергія? Ну, складний у нього характер. Але це діло звички. Наприклад, я з ним дружу ще зі школи, і в мене ніяких дорікань не було. Ну, а як він з родичами? Ладить? Та все нормально. Він одружився з нашою однокласницею одразу після школи. Живуть душа в душу. Діточок поки що немає, але... Ну, з іншого боку, вони можуть спокійно подорожувати. Тим паче, що гроші є. Багато заробляє? Ну, у нього кілька ломбардів є, тобто на остатки він ніколи не скаржився. Так що там сталося у цьому ресторані? Друже! Пробач мені, я затримався на дільниці. Хворих багато. Нічого. О, трапилась гарна лялечка. В медсестру грали. Наказувало. Та ні, хворих багато. Поверни, будь ласка. Друже, тобі треба зайнятися справою, яка ще б добрі гроші приносила. Щоб вистачало на довгоногих красунь. О, наприклад, поможи мені з бізнесом. Обіцяю, бабла вистачить на красунь. Ну, наскільки мені відомо, але жінки не обов'язково полюбляють тільки бізнесменів. Згадай, наприклад, доктора Хауса. В наших умовах ти будеш пенсіонеркам анекдоти розказувати. Ну, хто на кого вчився. Офіціанте! Готові зробити замовлення? Так, шановний, два по 50 коньяку, якого-небудь гарного, печінку з яблуками і який-небудь салат. Тільки без горіхів, у мене алергія. Я не знаю, чи то офіціант, чи кухар наплутали, але зрештою горіхи у нього в салаті опинилися. А він одразу не зміг їх відчути, тому що салат був заправлений гострим соусом. Швидку, не гарно! Зараз. Все зробимо, все буде нормально. Дихай. Ти головне дихай, так. На щастя, горіхів було небагато, і тому, поки приїхала швидка, мої ліки встигли подіяти. Це Сергію добре пощастило, що ви були поруч. Я б сказав би, що йому пощастило, що я приїхав одразу після чергування. Тому що я туди беру таку валізку з таким набором невідкладної допомоги. І... Так, а Сергій шукав винних? Так, звичайно. Хто б не шукав. Він погрожував всіх працівників затягати по судах. Навіть цей ресторан хотів закрити. Ну, я його не звинувачую, тому що ця помилка і безвідповідальність працівників ледь не коштувала йому життя. Ну, його можна зрозуміти. Ну, так. Вийдемо покуримо. В нашій квартирі ремонт, і ми робимо перегородку. Для цього нам потрібна була цегла. А залишки ми склали ось тут. Не в квартирі же їх тримати. А хто про це знав? Та й гадки не маю. Оголошень ми не писали, і таємниць цього ми не робили. Ну, цегла як цегла, не розуміє, як вона могла впасти. Містика якась. Думаєте? А як же інакше? Не вітром же її завіяло. Отож, балкон просто над під'їздом. Сергій, а пам'ятаєте, де це сталося? Бачите, оцей під'їзд. Угу. Я вийшов, пройшов ось тут, та йшов до сюди, а цеглина впала сюди.
Навряд чи зловмисник міг настільки промахнутися. Ви гадаєте? При необхідності цеглину можна було кинути далі, а вона впала позаду вас ще й на значній відстані. Схоже, вас хотіли не вбити, а лише налякати. Налякати? Я гадаю, це зробив хтось із ворогів Сергія. Так, цеглину не спишеш. Незвичайний збіг та слова циганки. І злочинець мав або жити в будинку Сергія, або часто там бувати. Бо інакше, як він чи вона могли знати, що на балконі 9-го поверху лежить цегла? Так. Це вже замах на життя. Я гадаю, це розслідування треба довести до кінця. Ти вже когось маєш на увазі? Конкретно ні. Але на кого Сергія купа людей, які його ненавиділи. Те, що у нього багато ворогів, це мене турбує. Так а чому так? Ну, вимогливий. Якщо щось не за його планом, це може його довести до нападу люті. Педант до кісток. Саме так. Ну що, завтра треба перебрати ворогів Сергія? А ти чого посміхаєшся? Радію, що сьогоднішній день минув без Герасима. Я ще не звикла і цілий день чекала його на таці. Навіть декілька разів хапалася за вуха. Думала, загубила підслужку. Серйозно? Так. Ну, а як тепер? Почуваєш себе вільною? Ой, дуже вільною. Слухай, а скільки нам коштував цей бодігард? Воно тобі треба. Мені цікаво, скільки. Ну, ніскільки. Він не коштував нам ані копійки. Ну, тобто. Добре. Його виділив нам генерал Куць. Слухай, так генерал тепер має компенсувати моральні збитки нам. Не знаю. А з іншого боку, яким би не був Герасим, він захищав нас від падалка. Від такого захисту я й досі здригаюся. Так, все. Час йти додому. А, до речі, ти пам'ятаєш, що завтра 10-й день пророцтва Цианки? Що будемо робити? Продовжувати розслідування. Ну, а стосовно цього 10-го дня, я гадаю, не варто цим перейматися. Гаразд, завтра зранку зайду привітати цього нестиранка. Фрукти візьму. До хворих з вітамінами ходять. Добре. Привіт, Вадиме. Вирішила зайнятися ломбардами Сергія. Може, вдасться дізнатися щось корисне? Слухай сюди. Ти що думаєш, якщо я фермер села, то можеш крутити своїм гидким носом переді мною? Що ви робите? Пустіть мене! Пущу, коли скажеш, де твій начальник. Та звідки ж я знаю, де він і що? Він переді мною звітує чи що? Але коли ця гнида приходить в цей клятий ломбард, ти ж знаєш. Та що ви в мене вчепилися? Я людина маленька, що кажуть, то роблю. Відпустіть, бо задушите. Що ти кажеш, Сикло? Передай своєму босу, що я, Василь Третяк, прийду, найду його і поквитаюсь з ним. Розумів? Зачекайте. Ви шукаєте Сергія Нестеренка? Так, а що? Я детектив. Цей брехун звернувся по допомогу. Боїться. Це добре. А за що ви його переслідуєте? Бо він мене розорив. Ви щось заклали в його ломбарді? Так, взяв позику. Хоч друзі мене попереджали, що ця тварюка здирає по три шкури. А чого ж взяли? Як останній ідіот спокусився на низькі відсотки і не вчитався в договір. Я думав, що все віддам, розумієте? Не змогли? Лише на день затримався з виплатою. І тепер він відбирає в мене бізнес. Сьогодні 10-й день. Я буду вдома.
щоб не ризикувати. Але я, якщо чесно, мені дуже страшно. Так може комусь зателефонувати? Ні, дружина буде зі мною. Вона зараз від'їхала в термінових справах у лікарню. Але скоро буде. Так. Все гаразд. Поки що. Добре, давай. А кому ви розказали слова циганки? Та всім. Спочатку по приколу. А тепер... Тепер вони мене підколюють. Питають, чи живий я ще. Вважаю, що це смішно. Вам краще заспокійливо випити. І на це не налягайте. Двері не забудьте за мною зачинити. Добре. Двері зачиніть. Поки не помреш на 10-й день. Три нещасні випадки. Ну коли, Альбо? У нього багато ворогів, це мене турбує. Передай своєму босу, що я прийду, знайду його і поквитаюсь з ним. За що ви його переслідуєте? Бо він мене розорив. Але ж послухайте. Завтра я маю померти. Двері не забудьте за мною зачинити. Недоброзичливці, звичайно, є. В кого ж їх нема? І то правда. А в будинку є такі, які конфліктують з Сергієм? Є один. Живе якраз квартирою вище. Звати Качур Іван. Пару місяців назад затопив Сергію кухню водою. Кран прорвав. Ви у шахи граєте? Я тут почав сам з собою. Зробив декілька ходів. Приєднайтесь. Люблю цю гру. Цікаво. Іспанська партія. Приємно мати справу з професіоналом. То якими гратимете? Ну, давайте білими. Давайте. Іване, я чув, у вас з Сергієм Остеренком конфлікт був? Затопив його. Там, на кухні, невеличка пляма. Пропонував йому пофарбувати все власноруч. Але Сергій категорично відмовився. А що він хоче? Гроші? Подав до суду, наняв адвокатів. Вимагає з мене 200 тисяч гривень. Виявляєте? Він каже, що після потопу йому треба робити повністю ремонт на кухні. Судитися? А що ж робити? Не я це почав. Декілька днів тому на нього цеглина впала. Так, чув. А може, бачили? А що? Одним махом усі проблеми вирішили. Та побійтесь Бога. Нічого я не кидав. І взагалі, в той день був на роботі. Так, слухай. Ти як? А Сергій як? Перевір його і їдь в офіс. Я замовила їсти, скоро мають привезти. Так що чекаю тебе на обід. Что?
сталося? Як же так? Пульсу немає. Він мертвий. Я прийшов підтримати Сергія. Побачив незамкнені двері. Зайшов, побачив його у ванні, витягнув та намагався його врятувати, але... Все, не картайтеся. Чому я так пізно прийшов? Ви зробили все, що могли. Це його кров. Можливо, вдарився? Ні. Слідів ніде не бачу. Це його речі? Так, здається, так. Так акуратно складені. Я не можу повірити. Краще нічого не чіпати. Я просто хотів вибити, я ніяк не можу прийти до тями. А що ж я скажу його дружині? Скажете, що хотіли його врятувати. Якби я раніше прийшов. Я телефонував йому хвилин 20 тому, і ми домовилися, що я заїду до нього. Щось пригадали? Так. Коли я йому телефонував, я почув, як до нього у двері хтось грюкав та дзвонив. Він сказав, що це клієнт. А він ім'я назвав? Ні, нічого не було такого. А це ще хто? Діма, чому двері не замкнені? Інго, ти, головне, не хвилюйся. Що сталося? Ви мене не знаєте. Вадим Зорін – приватний детектив. То що сталося? Де Сергій? Він помер. Втопився у ванні. Як? Нещасний випадок. Ти тримайся, чуєш? Я тобі дуже співчуваю. Поліція, я хочу заявити про нещасний випадок. А ти з'ясував, хто приходив до Нестеренка? Конкретно ні, але сусід Сергія підтвердив, що він чув, як хтось грюкав у двері Сергія. Навіть точно назвав час. 13:15. Він приймав цей час ліки і приблизно через кілька хвилин він почув шум. Це виходить біля 13:18. А сусід навіть визирнув подивитися, хто там був. А він бачив цього чоловіка? Так. І описав його. Високий, кремезний, сивий здоровань. А у нього був шрам на обличчі? Так, а ти звідки знаєш? Бо я його бачила, це фермер Василь Третяк. До речі, він обіцяв поквитатися з Нестеренком. Нічого собі. Ти знаєш, вся ця історія схожа на нещасний випадок. Сама подумай, випив, поліз у ванну і втопився. Перед цим акуратно склав речі, він же педант. Послизнувся, вдарився головою краєчок ванної, втратив свідомість і втопився. Ніби все просто. Чекай, ти ж сказав, що на ванні немає слідів крові. Так, але її могло змити водою, коли Дмитро діставав тіло Сергія з ванної. Усе можна логічно пояснити, якби не пророцтво циганки. Сергій загинув саме на 10-й день. А ти знаєш, як я ставлюся до подібних збігів. Генерал Куть. Так, пане генерале, слухаю. Так, звісно, пам'ятаю. Домовились.
А про що це ви домовилися з генералом? Що я не в курсі? Та розумієш, я в обмін на Гераси маю. Я пообіцяв взяти на практику його дочку. Так чекай, то це була не допомога від щирого серця, а бартер? Пітю, ну сама подумай, ну ти була в небезпеці. Так, і хто вона, ця дочка генерала? Майбутній журналіст. Наступного року закінчує магістратуру і понапише дипломну роботу про справжнє журналістське розслідування. Хоче зануритись у детективну роботу. Оце так пощастило, тільки здихалося Герасима. Знову хтось буде лізти у наші справи. Навіщо ви приходили до Нестеренка? Звідки ви знаєте, що там був? Тобто ви не заперечуєте, що грюкали у двері і погрожували Сергію Нестеренку? Не заперечую. Та й сенсу нема. Я ж нічого не робив. Так, погрюкав трошки. А те стекло навіть побоялося двері відчинити. Але ж двері були відчинені, коли тіло знайшли. Не знаю, що там було відчинене, але я чув, що хтось підходив до дверей. Тому і здійняв галас. Вимагав, щоб Нестеренко відчинив двері. Але потім пішов. Чому? А що я мав робити? Ламати двері? А хто ж його так? Вже відомо? З'ясовуємо. А ви когось бачили? Та ні. Хоча, коли виходив з під'їзду, зіштовхнувся з якоюсь жіночкою. А ви зможете її описати? На жаль, я не звертав уваги. Злий я був дуже. Хоча ключі. Я пам'ятаю, коли зіштовхнувся з нею, в неї з рук випали ключі. Василь Третяк? Так. Вас заарештовано за підозрою у вбивстві Сергія Нестеренка. Ви що? З глузду з'їхали. Ну, із чого слідство зробило такі висновки? Тому що на кравці з горілкою, з якої нібито пив Сергій, не було його відбитків. В організмі Сергія горілка була, а відбитки хтось стер. І це підозріло. Ну що ж, логічно. Але я маю сумнів, що Сергій вміг пустити цього фермера. Він настільки був наляканий до держаків, що навряд би впустив цього розлученого клієнта. А може він взагалі не замикав двері? Та ні, я переконався, що двері він зачинив. І зламаними вони не були. Але ж Дмитро, який знайшов тіло Сергія, стверджує, що двері не були зачинені. Знаєш, що я думаю? Він впустив когось свого. Кого свого? Так в цьому й треба розібратися. Ми не можемо знайти рідних Сергія. Вийшли лише на вас. Та які рідні, так? Сьома вода на киселі. І в нас з Сергієм були не дуже теплі стосунки. Не уявляю, чим зможу вам допомогти. А які стосунки були у родині Сергія? З Інгою? Та я не розумію, як вона його терпіла. Якби мій чоловік був хоча б наполовину такий ревнивий, як Сергій, я б вже його послала. Та ще й добивав Інгу своїм педантизмом. Тобто Інга лише виграла від смерті вашого родича? Схоже, що так. Я думаю, вона погорює та зрозуміє, що так буде краще. Грошей Сергій залишив багато, тому буде насолоджуватися життям по повній. До речі, Сергій не міг мати дітей. А ви звідки знаєте? А він сам мені якось сп'яно скаржився на своє безпліддя. Тож Інзі так буде краще однозначно. Ти
ці кляті ключі. Так замоталася. То морг, то поліція, то поховальне бюро. Мені треба заспокоїтися. Бо так можна з'їхати з глузду. Я вас не затримаю. Мені потрібен список людей, яких Сергій теоретично міг пустити до квартири. Ось вони. Я вас почула. Таких людей було небагато. Сергій був дуже недовірливим. Ейфелева вежа? Саме так. Але ж це означає, що додому Інга приходила раніше, ніж ти її побачив. Але ж цього вона мені не сказала. А це означає, що нам треба зібрати про неї більше інформації. Саме так. Агенти справедливості. Ти помиратимеш тричі, поки не помреш на 10-й день. Але ж послухайте. Завтра я маю померти. Що сталося? Пульсу немає. На ванні немає слідів крові. Двері не були зачинені. Він впустив когось свого. Коли виходив з під'їзду, зіштовхнувся з якоюсь жіночкою. Сергій не міг мати дітей. Додому Інга приходила раніше, ніж ти її побачив. Мені шкода Сергія, але він зовсім не підходив Інзі. Вони ж тільки разом прожили. Я знаю, їх часто вважали ідеальною парою. Але це виключно тому, що Інга підкорялася йому. Тобто? Розумієте, вони дуже рано одружилися. До речі, Дмитро ще зі школи упадав за Інгою. Але це таке, він змирився. Так от, у стосунках Інги і Сергія було дуже все складно. Що ви маєте на увазі? Я вважаю, він пресував дружину. Але вона ніколи на нього не скаржилась. Одного разу я побачила синці і переконана, що це справа рук Нестеренка. Ми його ще зі школи вважали навіженим. Я завжди дивувалася, що Інга працює вчителькою молодших класів. Якщо б у мене був чоловік-бізнесмен, ноги б моєї тут не було. Може, вона дітей любить, вона ж своїх немає. Хочете, розповімо вам один секрет? Однаково скоро всі про це дізнаються. А ви про що? Інга чекає дитину. Я почула про це випадково. Але Інга чомусь злякалася, попросила поки нікому не говорити. Але як таке приховаєш? В неї ж скоро животик буде. Ну що ж, проходьте, проходьте, нам треба дещо з'ясувати. Але ми вже все розповіли? Так, з'явилися деякі дрібниці. Але, будь ласка, недовго, мені треба забрати тіло з моргу. А так, постараємося швидше, але це буде залежати не тільки від нас. Так, я вже готовий. Чай, каву. Я забув, ви ж палите. О, так, якщо можна. Я через ці нерви я тільки так заспокоююсь. Я... Іншим разом. Я не хочу при жінці, при жінках. Вибачте, будь ласка. Отже, ми звели докупи час усіх подій, які відбувалися в день вбивства, і у нас дещо не сходиться. Слухай уважно. Експерти визначили час вбивства. Воно було з 13:15 до 13:30. А фермер стукав у двері з 13:15 до 13:20. Це можуть підтвердити сусіди. Так, саме в цей час я йому і дзвонив, і чув цей гуркіт. І я не здивований, що цей навіжений його вбив. Вибач. В поліції ми взяли роздруківку дзвінків Сергія. Ось тут є дещо цікаве. У цей час вашого дзвінка Сергію не було. Але був на 10 хвилин раніше. Саме о 13 годині
3 хвилини. І що це означає? Те, що фермер не міг грюкати у двері у 13:03. І ви не могли цього чути. Як ви це пояснити? Як? Ну, мабуть, сусіди щось наплутали, я не знаю. Ну, можливо, але час, коли фермер вибігав з під'їзду, може також підтвердити Інга. Ну, пам'ятаєте, він ще вибив у вас з рук ключі. А ви чомусь не піднялися у квартиру. Чому? Бо мені дзвонив чоловік, просив купити цигарок. Я розвернулася, пішла у супермаркет. Але я дізналася, що ваш чоловік 10 днів тому кинув палити. Ну, після пророцтва циганки. Кому ж ви купували цигарки? Але яке це взагалі має значення? Має значення. Я приглянув відео з супермаркету. А ви купували цигарки так, тільки такі. І ви, Дмитре, не стали палити біля Інги, бо знаєте, що вона вагітна. Ми знаємо, що Сергій не міг мати дітей. Отже, питання, чия це дитина? Мені нема чого соромитися. Нам потрібно розповісти правду. Дмитро завжди був поряд, але я не розуміла свого щастя і вийшла заміж за іншого. Час минув, я розчарувалася у чоловікові і закохалася у Дмитра. Це його дитина. Але яке це має значення? Величезне. У Дмитра був мотив. Ви що? Тобто ви хочете сказати, що я вбив Сергія? Ви взагалі в своєму розумі? Так. Ви подзвонили Нестеренку. Сказали, що стоїте під дверима. Прийшли його підтримати. Сергій довіряв вам. Відкрив двері. А ви його вбили. Ви хочете... Чекайте, ви що хочете сказати? У вас немає доказів. Ви це не зможете довести. Першим на місці злочину були ви. І до того ж ви були мокрі. Так, я був мокрий, тому що я намагався врятувати свого друга. Я витягнув його з ванни. Я робив йому штучне дихання, масаж серця. Штучне дихання, масаж серця. Так. На тілі вбитого є сліди масажу серця. А от на губах Сергія я не знайшов чужого ДНК. І що це означає? Це означає, що штучного дихання йому ніхто не робив. Інакше б слина підозрюваного залишилася б на губах убитого. А ми думаємо, що ви імітували допомогу другу. Я не імітував допомогу другу. Я лікар. Я намагався його врятувати. Ви що? Ви це не докази. Це не докази, це взагалі нічого. Замовкни. Я щось запідозрила, але я не хотіла вірити. Для чого ти вбив Сергія? Заради мене? Але ти знав, що так чи інакше я піду від чоловіка. Для чого ти його вбив? Ми підозрюємо, що не заради кохання. Ви зараз багатовдова. А Дмитро давно мріяв про свою власну клініку. Слухай, ну ти що, ти віриш цим доказам? Вони ж нічого не зможуть довести, ти розумієш? Розумієш? А тобі достатньо того, що я знаю. Я не буду жити з вбивцем. І грошей Сергія ти не побачиш. От ідіотка, а? Ну що ж, вітаю. Кохання усього життя ви втратили. А ви, пам'ятаєте, щиросердне зізнання пом'якшує вирок. У вас ще є декілька хвилин для прийняття рішення. Поліція скоро буде. Добре, що зайшов. А то самому знаєш, хоч ви вип'єш.
Відчиняй патлюка, я знаю, що там ховається. Відчиняй, патючара. Ви підходили до дверей. Так, я подивився у вічку. Побачив громилу, зачаївся, потім підійшов до вікна на кухні, щоб подивитись, що все спокійно. І побачив Інгу, яка йшла до під'їзду. І ви подзвонили? Так, я подзвонив і попросив її купити мені цигарки, тому що мені потрібно виграти час було. Коли Дмитро затягнув Сергія Івана, він на мочеводях. І в такому вигляді не наважився вийти з квартири. Зробив вигляд, ніби він рятує товариша. Дмитро зробив ще одну помилку. Він протер каравку, аби позбутися своїх відбитків. Але у всьому цьому гармидері фермер, який постукав у двері, Інга, яка невчасно повернулася додому, він забув знову вкласти її до рук Сергія. Як ви дізналися про передбачення? Сергій розповів. Поскаржився про той випадок з автомобілем, який його ледь не збив. І тут у вас виник план. Так. Скажіть, це ж ви підсипали горіхи в їжу Нестеренка в ресторані, так? Так, я. Тому що я знав, що у нього на них алергія. Дмитро врятував Сергія у ресторані, аби в подальшому відвести від себе підозри. А потім скинув цеглину, аби довести Сергія до параної. Так, хотів, аби поліція повірила, що він від страху випадково втопився у ванні. А статтю будеш писати? Так. Треба ще матеріал підготувати для нашої нової підопічної практикантки. Така яка вона? Звичайно. Ну, тобто, ти її бачив чи знову купив кота у мішку? Ну, звісно, бачив. Та купиш і її. Ну, вона... Звичайна, мила дівчина, яка хоче розширити свій кругозір, зануритися у життя з його реальними проблемами. Не хвилюйся, вона нам нічим не зашкодить.